Молоко матері як імунітет проти багатьох хвороб. Щонайменше півроку годувати дитину грудним молоком радять дитячі лікарі. Кажуть, таке харчування є ідеальним для маляти та покращує здоров'я самої матері. Нині грудьми до 6 місяців годують 66% прикарпатських мам. Цінність грудного молока, можливо, полягає ще і в тому, що воно володіє протиінфекційним захистом. Адже склад грудного молока передбачає в собі наявність таких важливих протиінфекційних факторів. Це і біфідум-фактор, який забезпечує життєдіяльність біфідум-флори, яка виступає в ролі антагоністичної флори по відношенню до всіх патогенних мікроорганізмів. У зв'язку з цим діти значно рідше, які знаходяться на грудному вигодовуванні, хворіють на кишкові інфекції, діарейний синдром. В грудному молоці є стовбурові клітини. Тобто грудне молоко – це не тільки живильна суміш, але це і лікувальна суміш. І без грудного молока виходити глибоко недоношену дитину нам би було значно важче, ніж застосовуючи грудне молочко. В нашій лікарні дотримується один із принципів сумісного перебування матері і дитини. Новонароджені діти мають змогу круглодобово перебувати сумісно у палатах стаціонару. Навіть за тих обставин, коли дитина знаходиться в тяжкому критичному стані і вимагає лікування в умовах і проведення інтенсивної терапії у відділеннях і у відділенні інтенсивної терапії новонароджених дітей, мати має змогу постійно відвідувати дитину, стіджувати грудне молочко з тим, щоб дитина могла його споживати навіть за тих обставин, якщо вона самостійно не може смоктати, а вона стіджене грудне молоко отримує з допомогою зондового годування. Відділення передчасно народжених дітей функціонує в обласній дитячій лікарні уже 28 років. За цей час виходжено 8 тисяч дітей. Саме молоко матері є одним із факторів здоров'я малюка. За статистикою, 70% маленьких пацієнтів після перебування у відділенні залишаються на грудному вигодовуванні. Часто стан дитини потребує не тільки використання грудного молока, але і лікувальних спеціальних лікувальних сумішей для недоношених діток. Ну, в усякому випадку ми стараємося не виключити грудне молоко, поєднати. Це в залежності від ситуації, від стану дитини, від її тяжкості і від її патології. Крім того, грудне молоко містить і воду, що забезпечує малюка рідиною. Цьогорічний тиждень підтримки грудного вигодовування відбувається під гаслом «Підтримуємо грудне вигодовування заради здоровішої планети». Оксана Семко, Святослав Савчук, новини на Вежі.